Повертаємось до студії першого ділового, зазначу, аналітика дня зараз в прямому ефірі. І я ще раз нагадаю наших гостей. Це Руслан Горбенко, кандидат економічних наук, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України, і Павло Фролов, депутат від «Слуги народу». Отже, панове, продовжуємо. Пане Павло, тепер хочеться почути вашу думку з приводу того, що серед експертів, да, от є така думка, що в Україні вже давно склалися певні регіональні клани, практично вони контролюють різні процеси, да, в частині областей, і центральна влада, як кажуть інші, скажімо так, експерти, змушена домовлятися з цими кланами регіональними, причому не з теми розвитку держави, а, зокрема, просить допомоги в електоральних компаніях в обмін на поступки для місцевих міні-олігархічних груп. Податкові преференції такі клани отримують на Сході. От скажіть, будь ласка, чи не сприймуть цей сигнал такі ж самі регіональні клани, скажімо так, на Заході України? Не скажуть, а ми також собі такі подібні умови, як то ТПГ, яка буде створюватися на Донецькій, Луганській областях, ми також такі хочемо. І взагалі також існує думка, виказують, що чому б не зробити подібні умови по всій території України для підприємців, не тільки на Донецьку, Луганську. Ну, дивіться, в нас індустріальні парки, ми вже удосконали профільне законодавство про індустріальні парки, вже прийняте, і в Верховній Раді вже є законопроекти щодо індустріальних парків стосовно на всій території України. Вони теж, це зміни до податкового і митного кодексів щодо відповідних пільг, завезення обладнання, і фактично ми маємо модернізувати всі виробничі фонди, які знаходяться всюди в нашій державі. Я не думаю, що Захід не сприйме такі законопроекти, тому що всі розуміють, що саме на Донбасі люди найбільше постраждали. Найважче вести бізнес, найважче створювати робочі місця і найважче дійсно рухати країну вперед там. Тому я впевнений, що такі законопроекти, депутати підтримають ці законопроекти. А щодо кланів, ну дивіться, взагалі наша політика полягає в децентралізації. Тобто ми передаємо і повноваження, і гроші, і більше податків передаємо на місця. Ми бачимо, що, наприклад, на останніх виборах практично всі мери міст-мільйонників, вони переобрались. Тому що вони отримали гроші, вони вклали ці гроші, вони показали, що це вони зробили, вони вклали гроші в інфраструктуру, вони показали результати, люди їх переобрали. Тому що хоч на місцях люди хочуть саме таких політиків, господарників, які будуть займатися і вирішувати конкретні проблеми мешканців. Але всі розуміють, що ця війна і ситуація, в якій перебувають мешканці Донецької, Луганської областей, ну вони потребують підтримки. Тим більше вже 3 мільярди доларів фактично міжнародні інвестори дають саме в цей фонд, який буде страхувати військово-політичні ризики, який буде пільгово кредитувати підприємців, в тому числі українських, які будуть відновлювати, розвивати об'єкти критичної інфраструктури. Ми вже будуємо дороги, мости, лікарні, дитячі садки, школи по всій Україні, але це буде додатковий ресурс для того, щоб на Донбасі інфраструктура була ще краще, ще ліпше. Тим більше я впевнений, що мешканці Заходу, Центру, інших регіонів України, мирних регіонів України зрозуміють, що коли міжнародні інвестиції підуть на Донбас, це додаткові гарантії безпеки для всієї України. Це додаткові гарантії, що наші міжнародні партнери будуть ще більше застосовувати дипломатичні та інші заходи для того, щоб, по-перше, ця війна не продовжилась далі, і, по-друге, ми повернули всі ті території України, які зараз захоплені фактично Російською Федерацією, які ми зараз не контролюємо. Зрозуміла. Пане Павло, от заговорили ви також про інвестиції, я і вам задам запитання, да, от, можливо, трошки ще далі підемо. От, зокрема, чи дійсно от прийдуть, ви говорите, ці міжнародні інвестиції, чи приваблять їх даті пільги, які зараз будуть, да, на тих територіях? Адже давайте поглянемо на головне, чому взагалі інвестори, першочергово, да, це запитування взагалі бізнесу, інвесторів, чому бояться йти до України? Це першочергово судова система в нас. Це також
що немає захисту прав власності, нічого не може довести в суді. Все побудовано в Україні, на жаль, на домовленостях. І зараз ця ще реформа судова, вона ще триває, і невідомо, по суті, да, який її там кінець, чи вдасться їй все ж таки зробити цю судову реформу. Ось, можливо, тут необхідно спочатку в цим розібратися, а вже потім чекати тих інвесторів міжнародних і робити на них великі ставки, що вони на ту територію, на схід, почнуть інвестувати щось. Що ви думаєте? Дивіться, ну, по-перше, в цих законопроєктах передбачено, що на територіях пріоритетного розвитку і за умови внесення інвестицій буде застосовуватися міжнародний комерційний арбітраж. Тобто будь-які спори, які будуть виникати між інвесторами, вони можуть за бажанням вирішити в міжнародному арбітражі і захистити себе. Але ви праві, що дійсно Україна потребує ефективних судів, чесних, справедливих судів, і заповнити ті вакансії, збільшити доступ українців до справедливого правосуддя. Тому саме тому ми прийняли судову реформу, яка дійсно вона буде потребувати часу, але будуть перезавантажені. Тобто етична рада буде перевірить на дотримання стандартів доброчесності Вищу раду правосуддя, та буде сформована нова справедлива і ефективна вища кваліфікаційна комісія суддів. І дійсно до кінця 2022 року, на початку 2023 року, ми зможемо отримати ці органи суддівського самоврядування, які допоможуть нам провести фактично, по-перше, заповнити ті вакансії, які є в судовій системі, чесними професійними суддями, і по-друге, звільнити тих суддів, які все-таки привикли працювати по телефонному праві, по телефонному праву, і привикли захищати не справедливість, не інтереси права, а працювати фактично за гроші і мати корупційні елементи у своїй роботі. Зрозуміло. Пане Руслане, тепер до вас запитання. Давайте перейдемо тепер до такої теми. От в Офісі Президента раніше озвучували таку цифру на реінтеграцію Донбасу, що може потребувати близько 10 мільярдів доларів. Що тут розуміється під реінтеграцією Донбасу? Це відтворення того старого промислового обладнання, тих заводів металургійних, але ж вони занадто старі, щоб чи який сенс вкладатися в їх реінтеграцію? Чи будуть вони з таким косметичним ремонтом, якщо можна так сказати, спроможні конкурувати, і взагалі, от що ви можете сказати про це відновлення? Ну, як я знаю, ця цифра десь звучала у 2019 році. Що, вона змінилася? Чи? Якраз перед Нормандією, яке пройшло у Парижі, і ми, уряд і Офіс Президента, рахував, скільки коштів потрібно на відновлення економіки Донбасу після звільнення. Тобто 10 мільярдів доларів – це такі необхідні кошти для відновлення взагалі всього Донбасу. Зараз, якщо ми кажемо про контрольну частину Донбасу, то це інфраструктурні проєкти, які кожного року фінансуються, і це приблизно десь на рівні 10 мільярдів гривень. Це дорога, школи, садочки, якісь там спортивні стадіони. Зараз, наприклад, у місті Кременная в Луганській області будується, мабуть, лучша база підготовки олімпійських спортсменів. І от ці кошти на інфраструктури, вони вже вкладаються і далі будуть вкладатися. Що касається допомоги підприємствам, і та підприємцям, ще раз кажу, що у консервативному фонді частка країни буде лише 5%. Тобто, ну, це невеликі кошти, які будуть залучатися з бюджету для відновлення економіки цього регіону. Я з вами згоден. Не будуть відновлюватися ті підприємства, яким там 50 чи 60 років. І, як ви знаєте, Східний регіон був дуже пов'язаний економічно з Росією. І, наприклад, у 2013 році експорт України був у Росію десь біля 40%. Зараз це 9%. Але у Східному регіоні експорт у Росію був понад 70%. Тобто
от ті економічні зв'язки, вони були розірвані, і тому дуже багато підприємств збанкрутіло, були якісь закриті, якісь там порізані на металобрухт. Тому взагалі ми кажемо про середній та маленький бізнес, який буде з нуля відновлюватися. Що касається великих підприємств, наприклад, Сєвєродонецький Азот, то ну, для нього дуже важко зробити ті умови. Ну, наприклад, я вже з міністерством енергетики, ми спілкувалися на цю тему, щоб забрати сплячі ліцензії на видобуток природного газу і провести заново, знову аукціони, і щоб видобуток у Луганській області почався. Для чого? Для того, щоб поставляти цей газ на підприємства Луганщини, а не експортувати його з Західної Європи. От. Тому ну, треба взагалі зробити таку велику працю і не тільки зробити умови для бізнесу та пільги. Треба також таку тему, як житло для ВПО, да, ВПО-то, яке теж дасть такий поштовх, наприклад, у підприємств, для підприємств, які пов'язані з будівельною галуззю. Але пільги для будівника ми не даємо, але надаємо пільги ті, які виробляють будівні матеріали. Угу. Тобто, як ви знаєте, 5 мільярдів гривень передбачено на будівництво житло ВПО АТО, а це така більш, ну, більш, я думаю, 40% цих коштів залишиться в Луганській, Донецькій області. І дуже багато фондів, які допомагають Міністерству реінтеграції щодо будівництва житла для ВПО. От, пане Руслане, ви коли сказали про ці сплячі ліцензії, все ж таки згадала те, що ви розповідали про шахти, да, 5600. Хотілося тут ще вас уточнити, запитати таку вашу думку. Я так розумію, ну, як ви сказали, да, то те, що там виписано, ті позитивні, скажімо так, норми, якісь певні пільги для шахтарських міст, то це буде розповсюджуватися і на приватні, і на державні шахти. А чи не було б все ж таки більш розумніше, мені здається, справедливішим, аби виключно вони були направлені тільки на державні шахти? Адже ми знаємо, що тоді в 90-х, коли була та приватизація, то ласі шматки відхопили саме зараз ті приватники, які володіють цими шахтами. І вони більш, ну скажімо так, сучасніші, більш спроможніші, більш такі вигідніші, да, там більшого видобутку йде, приватники саме отримують. А державні шахти, вони були, як то кажуть, на своясі, брошені і все. Я з вами згоден, і, як ви знаєте, держава – це не є ефективний власник. Тому зараз я не знаю ні одної шахти приватної, яка була б збиткова. Тобто ми розуміємо, що взагалі у законопроєкті 5600 ми, згідно Конституції, всі мають рівні права, тому і передбачається і для приватних, і для державних шахт, але збиткові державні – і, на жаль, будуть реструктуризуватися лише державні шахти, щоб, ну, наприклад, буде дві умови, перше, або можливості. Перше, ті робітники, які, шахта, яка буде закриватися, вони можуть приїхати працювати на другу шахту, яка більш перспективна і конкурентоспроможна. Чи у цьому містечку відкрити свій такий кооператив, бізнес, колективний бізнес. І для цього там держава дає пільги, дає можливість на обучення, перекваліфікацію. От. І тут також будуть допомагати іноземні партнери, тому що я кажу, що приклад такого плану Маршалла, ми хочемо зробити такий пояс успіху, щоб можна було подивитися там Західна Німеччина та Східна Німеччина, і щоб ця от ця Берлінська стіна, яка простояла там понад 30 років, щоб вона колись рухнула. Зрозуміло. Отже, і коротенько, пане Павло, до вас запитання, будемо завершувати. От, зокрема, да, ми зараз проговорили дійсно про багато чинників, які унеможливлять ті офшори, які були попередніх ВС, ті схеми корупційні, переписування там реєстрація підприємств,
все-таки тому подібне. І будуть певні, як я зрозуміла, пане Руслане, контролюючі органи, які будуть все щільно перевіряти. Але знову ж таки, чи не буде створено і тут різних корупційних ризиків, та можливо, якісь також домовленості кулуарні, підкупи, байдуже, що в нас таке є в Україні. І з цими контролюючими органами також. І у підсумку, якщо все ж таки не вдасться це знову ж таки зробити, таку вільну економічну зону, про яку зараз ТПГ точніше, от тут проговорилося в ефірі. Хто має за це все ж таки врешті-решт відповідати? Дивіться, я ще два слова додам по питанням. Але дуже коротко, бо в нас буквально три хвилини. Уряд недавно відновив роботу енергетичної компанії України, тобто куди увійшли державні шахти і Центренерго. Це тепла генерація, яка використовує саме вугіль з державних шахт. І якраз це з одного боку державні шахти отримають сплатоспроможний попит, а Центренерго отримає вугілля, яке добувається з державних шахт. І зараз вже на складах перевищили ми показники відповідно до минулого року, незважаючи на ці всі причитання на електричних каналах, що нема вугілля. А стосовно нашої теми, безумовно, ми в будь-якому випадку будемо приймати ці закони, тому що іншого виходу немає. Ми маємо розвивати регіони, маємо розвивати Донбас, маємо розвивати, відновлювати економіку, яка зруйнована війною. Відповідно, забезпечивши, унеможлививши ніяких корупційних схем, і вже в цих законопроектах передбачено, що саме продукція, яка вироблена на цій території, обладнання буде поставлятися туди з пільгами. Саме це обладнання, ця продукція буде там вироблятися, тому що 90% не більше може бути вироблятися не там. Тому будемо захищати і підтримувати бізнес, захищати мешканців Донецької, Луганської областей. І, звісно, ці регіони мають стати прикладом для інших регіонів і, передусім, для тих регіонів і тих мешканців, які знаходяться на окупованій території. Зрозуміло. Дякую, панове, за відповіді. Дуже дякую. За роз'яснення цієї теми. Будемо сподіватися, дійсно, що вона запрацює, і це буде скоро ТПГ саме. Отже, наші гості – це Руслан Горбенко, кандидат економічних наук, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України. Пане Руслане, дякую вам. Дуже дякую вам. І також на прямому зв'язку із нами був Павло Фролов, депутат від «Слуга народу». Також вам, пане Павло, щиро дякую. Отже, на цьому поки що все. Аналітика дня завершується, але інформаційний вечір на першому діловому продовжується. Залишайтеся із нами.